2 серпня – річниця утворення повітряно-десантних військ. Кожен чинний і демобілізований військовий 25-ї бригади вбачає у цій даті щось своє. Праздник ВДВ – це як день рождения. Состояння душі. Наразі це більше, ніж день рождения. А також це привід зустрітись із побратимами, яких не бачили багато років. Зазвичай у цю дату десантники святкують. Хто як – залежно від уяви. Хтось пригає з парашута 2 августа. Хто-то свої там, хто-то виїжджає куди-то. Хто-то на природу їздить, да. Хто-то в фонтанах купається. Різні традиції, да. Різних людей свої якби, принципи відмічання День ВДВ. Купатися в фонтані, ну, це вже називається, ну, це перебор. Бутилка там обголу, ну, це вже... Однак мало хто знає, що для багатьох День повітряно-десантних військ сумний і скорботний. Вояки згадують загиблих побратимів, відвідують меморіали. Зустрічі біля пам'ятника Маргелову засновнику ПДВ проводяться з 2010 року. Десантники, присутні на цьогорічному заході, тут не вперше. Поміж ними і цивільні, з портретами загиблих близьких. У Віктора війна забрала сина. Сталося це 17 серпня 2014-го. Дмитру Приходько тоді було лише 23. Його батько не забуває про свято десантників, адже Дмитро ніколи не пропускав зустрічей біля пам'ятника. По першій же повестці внушив воєнкомат і без підготовки, ну, без медкомісії, одразу ж на п'ятий день був уже там. Спочатку з марта місяця, 4 місяці Успенка, Мар'їнка, Бірюкова, потім 5 днів, чи скільки там вони були на ротації, потім йшли до Бальцева, Шахтерськ, Углегорськ, і тут аж під Ждановкою погиб. Накрили 2 пакети градів, повернулися з рейду. Панахиду за загиблими провів отець Георгій. Священик і сам відслужив у десанті. Своїм прикладом надихнув сина. Той з початку бойових дій не полишає зони АТО. Я народився на границі з Китаєм, жив на границі з Монголією. Тобто я завжди спілкувався з військовими і, звісно, мені дуже хотілося. Але так вийшло, що я закінчив друге учебне заведення, прийшов до того, що мені необхідно було об'єднати підростків і дітей не тільки в храмі, але й об'єднати їх спільні ідеї. Ми створили парашутно-десантний клуб «Батя», який участвував 3 рази в міжнародних парадах. Найменшому парашутисту отця Георгія 12 років. Девіз чоловікової школи – це кредо засновника повітряно-десантних військ. Василий Філіппович Маргелов сказав в своє время: «Збіт з ног, сражайся на коленях. Іти не можеш, лежа наступай. Лучше не скажеш». Цьогорічна зустріч біля пам'ятника Маргелову закінчилась нескорботною нотою. В цей день, звичайно, це вже традиція, десантні підрозділення показують свою вивчку, вот, так скажем, свои навыки, в общем, показывают на то, сколько они способны вести в различных условиях бой. Володіння ножами, рушницями, нунчаками і рукопашним боєм продемонстрували військові 25-ї повітряно-десантної бригади. Також похвалились майстерністю користування підручними засобами. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.